Слава Україні! Практика людських стосунків показує, що інколи друге, а може навіть і третє знайомство із людиною може бути значно цікавішим за перше. Особливо, якщо вони розтягнуті у часі. Схожа штука із книжками. Є автори, які зацікавили, але першій книжці чогось не вистачило, щоб ми могли однозначно сказати, що це наша людина, тобто наш автор. Тож сьогодні поділюся з вами враженнями від другого знайомства із сучасними фантастами Емою Ньюман і Стівом Тотонгі. Ема Ньюман – британська фантастка, а також подкастерка і дикторка аудіокнижок. Вона працює у жанрах наукової фантастики, урбан фентезі та стімпанку. У 2020-му її серію «Planetfall» номінували на Hugo Award, але вона поступилася місцем експансії Джеймса Корі. Серія «Planetfall» складається з романів, дії яких відбуваються в одному всесвіті, але, за словами авторки, читати їх можна у будь-якому порядку. Моє перше знайомство було з романом «Planetfall», і я була захоплена описаним там людським поселенням на іншій планеті. Для самозабезпечення поселення користувалося технологією 3D-друку. Усі непотрібні речі йшли на переробку, і з них друкувалися інші потрібні предмети. Дім кожної людини був унікальним і міг змінюватися відповідно до її потреб. А це відбувалося, зокрема, тому, що при будівництві використовувались особливості місцевої флори. Самі люди адаптувалися до вільного життя на планеті без скафандрів завдяки генетичним змінам, хоч і прибули вони туди, слідуючи за своїм релігійним лідером. Сама історія теж спершу видалася цікавою, але події, які врешті привели до розв'язки, були, на мій смак, надто безладними. Я не змогла пережити з героями те, що вони пережили всередині інопланетного артефакту. Водночас психологічна травма одного з персонажів, яка тут в певний момент проявляється, була прописана дуже добре. Тож я розуміла, Ема Ньюман – це не той випадок, коли автор має цікаві ідеї, але не може запропонувати привабливі психологічні портрети та внутрішні трансформації героїв. Тож від другого знайомства роману «Before Mars» я очікувала цікавих технологій, а також персонажів з багатогранними психологічними проблемами, які присутні не просто для галочки. Головна героїня «Before Mars» – Анна. Вона живе у світі, у якому дуже природно бути максимально зосередженим на своєму кар'єрному зростанні. Світом правлять корпорації, і що вищий твій корпоративний статус, то кращі умови життя ти можеш собі вибирати. Обставини дитинства Анни поставили пляму на її репутацію, яку доводиться відмивати все життя. Анна займається геологією і у своїй поведінці та звичках намагається бути максимально нормальною. Вільною вона залишається у творчості. Анна пише картини, які зображають інопланетні пейзажі. І ось у якийсь момент ці дві головні справи її життя складаються в пазл. Голова корпорації хоче, щоб вона відвідала марсіанську базу, де вже працює група дослідників, і написала там ексклюзивні картини. Тільки от в чому річ? Анна не людина у вакуумі, вона молода мама, у неї є чоловік і донька. Тож рік на відстані від них мав би бути дуже важким. Або ні. Як я очікувала, Анна Ньюман не підкидає нам прості психологічні портрети. Тут я зустріла поки що найкращий опис сумнівів щодо материнства у фантастиці. І ці труднощі реальні, а не фантастичні. Із уже фантастичних речей тут є 3D-принтери, які друкують все – від їжі до автомобільних деталей. А люди вже звикли до браку приватності і для комунікації користуються не портативними пристроями, а чіпами, вживленими у мозок. Анна прибуває на Марс і негаразди сипляться на неї один за одним. Дехто з команди з незрозумілих причин налаштований вороже. Схоже, що штучний інтелект, який керує станцією, щось приховує. І також Анна знаходить записку із застереженням, написану її власним почерком. Тим часом психолог зі станції вважає, що в Анни розвинувся розлад, пов'язаний із надмірним захопленням технологією, запису та перегляду власних спогадів у віртуальній реальності. Роман «Before Mars» однозначно легко читається. Втім, це більшою мірою психологічний детектив, подія якого просто розгортається в цікавій локації – на Марсі. З точки зору психологічного портрету головної героїні я залишилася задоволеною, але з точки зору сюжету очікувала дещо епічнішої таємниці. Втім, інші фінальні події із розмахом її перекривають і, в принципі, штовхають до того, щоб читати серію далі. Але увага, вони можуть бути тригерними для українців. Думаю, що з часом я доберуся і до інших книг серії, але враховуючи її особливість, книги не сильно пов'язані між собою, це може статися не скоро. Наступним кандидатом на друге знайомство став американський автор Стів Тотонгі. Про його дебютний роман «Join» я розповідала у відео з фантастикою про віртуальну реальність, яке я рекомендую переглянути. А тут коротко нагадаю, в чому там була суть. Отже, книга розповідає про технологію, яка дає змогу групам людей об'єднувати свою свідомість у кластери.
Об'єднання є незворотним процесом. Але оскільки тепер усі спогади і переживання зберігаються кожним учасником кластеру, це дає змогу досягнути безсмертя. Смерть когось із кластеру є болючою, але спільна свідомість продовжує існувати в інших тілах. Нові об'єднані свідомості потрібно тільки час від часу підключати в кластер нових людей на зміну померлим. І так воно може продовжувати своє існування. Ідея була досить цікавою, але книжка розганялася повільно. До того ж, я плуталася в окремих людях, які складали ту чи іншу спільну свідомість, бо їхні імена звучали як Джон 1, Джон 2 тощо. Також мені сподобалося досить сміливе закінчення, тому я вирішила прочитати й другу книжку автора під назвою «Side Life». Як і попередній роман, «Side Life» розганяється повільно. Я б навіть сказала, що спочатку є відчуття, що читаю щось від Ніла Стівенсона. Головний герой, на ім'я він, засновник IT-стартапу, але щось там у нього не складається. Далі є відчуття, що це якийсь популярний трилер, бо тепер безробітний він береться доглядати за будинком технологічної інвесторки. Невідомо, чи вона повернеться, але її юрист має дуже чіткі правила щодо того, що в будинку хтось завжди має жити. Тут є навіть на перший погляд комічний персонаж – друг Віна на ім'я Біл, який час від часу заглядає до нього, щоб покурити марихуани. Але коли головний герой знаходить, яка насправді технологія прихована у підвалі будинку, вона дурманить його не гірше за наркотичну залежність. І ми маємо щось на кшталт популярного у свій час фільму «Ефект Метелика». Зрештою, саме з цим у мене була проблема. Тому що високотехнологічна обгортка такій історії, як на мене, не потрібна. І водночас, якщо її забрати, то там мало що залишиться. До того ж, уся ця штука про баланс «Виживе або твоя кохана, або твій найкращий друг» мене просто дратує. Із плюсів – бексторі Біла, друга головного героя, і його сестри відкривається в правильному темпі. На жаль, це єдине, що тримає історію купи, і для мене цього було недостатньо. Втім, «Side Life» вийшла у 2018-му, і якщо автор видасть щось іще, я думаю дати йому ще один шанс. Розповідайте у коментарях про авторів, у яких друга прочитана вами книжка виявилася кращою за першу. А у мене все. Якщо ви ще не бачили відео про віртуальну реальність, саме час його переглянути.